Знаєте, якщо уявити тло, на якому відбуваються наші політичні двобої в Україні у вигляді пазлу, то ковід – це один з таких великих пазлів цього тла. Другим тлом є, безумовно, війна. І третім – це серйозна паливна криза. Вона фактично вже розгортається. І не сьогодні-завтра ми маємо входити, бачите, за погодою в опалювальний сезон. А у нас немає, у нашої влади немає відповіді на питання, чи ми забезпечимо теплопостачання, бодай, в домогосподарства. А є ще питання промисловості, а не будемо забувати, що у випадку локдауну у нас зупиняться підприємства, зупиниться малий і середній бізнес, на людей чекає нове безгрошів'я, а це все на тлі зростання вартості харчів, тому що вартість харчів зростає в світі, відповідно, вона зростає і в Україні. І от ми входимо в... Недарма ми на одному з наших круглих столів темою обрали ідеальний шторм для України. На жаль, наш прогноз виявився 100% на 100% правильним, аж, знаєте, трохи моторошно говорити, що на 100%, на 100% правильним, і ми входимо в цей ідеальний шторм. І от на цьому тлі розгортається у нас серйозна політична криза. Я, можливо, не поділяю оптимізму колег щодо того, що от всі ті викривальні моменти, які мали місце щодо команди президента і його особисто, що вони не становитимуть такої вже великої загрози для нього. От Віктор Сергійович згадував про збій у Фейсбуці. Знаєте, чим Марк Цукерберг і корпорація Google виявилися от на початку цього тижня подібними до Володимира Зеленського і корпорації «Слуг народу»? І ті, і інші буквально в дуже короткий час втратили капіталізацію бренду. Цукерберг втратив близько 5 чи навіть 6 мільярдів доларів. І от капіталізація бренду партії «Слуг народу» просто на наших очах починає втрачати свою привабливість. Я б сказав би навіть інвестиційну привабливість. І персональний бренд президента так само постраждав. Недарма вони мовчать по цей день з ситуацією з офшорами. Тут питання цієї офшорної оборудки, якщо підтвердиться факт того, що ці 40 мільйонів доларів, про які йдеться, які були виведені нібито у 2012 році, це ті гроші, які забрали у вкладників, вкрали вкладників Приватбанку, які потім компенсовувала, не повністю, на жаль, компенсовувала держава, націоналізувавши Приватбанк, то виникає велике питання, чи не є це прямим пограбуванням державного бюджету України. І знов, нехай українці на це не звернуть увагу, але питання рукостискання на Заході, питання довіри західних партнерів, а я нагадаю, що це допомога Україні, зокрема, і в питанні війни. Це є надзвичайно серйозно для нашої влади. Тобто, об'єктивно, повага до України в світі після цих публікацій, які мали місце в неділю, різко падає. Мабуть, наші глядачі знають, що Україна на першому місці серед кількості згадок в цих офшорних документах, рівно вдвічі випереджаючи Російську Федерацію. Російська Федерація там на другому місці. Отак от на секундочку розклалися ці офшорні сліди для нашої країни. Тепер, якщо говорити про кризу в парламенті. От ми побачили сьогодні, може навіть для деяких територіальних громад ця криза зіграла добру роль, бо парламент взявся за те, до чого в нього не доходили руки місяцями. Призначення виборів в малих територіальних громадах, ратифікація там деяких угод, відклали знов обговорення закону 5600, нагадаю, що це закон, яким фактично оподатковується навіть майбутні доходи заробітчан, фізичних осіб-підприємців, малого і середнього бізнесу. І от дивіться, яка виникає погана ситуація. З одного боку, наші олігархи і наближені до них особи і політичні угруповання заробляють, крадуть в Україні.
і ховають зароблене накрадене на Заході, зокрема за допомогою офшорних схем. З іншого боку, величезна кількість українських громадян заробляє за кордоном, і гроші переказує сюди таким чином, підтримуючи українську економіку, підтримуючи споживання в Україні, яке, власне кажучи, є основою, як справедливо зауважує Юлія Тимошенко, споживчі настрої, купівельна спроможність населення – це основа взагалі стабільності національної економіки. Тобто олігархи звідси на Захід, там в свої офшорні нички, люди праці сюди в Україну, підтримуючи свої родини, свої домогосподарства. От на цьому тлі дуже символічним є та річ, що знаєте, кого Верховна Рада призначила вести засідання по усуненню Дмитра Разумкова з посади голови Верховної Ради? Ні, не Стефанчука, а Данила Гетьманцева. Дуже одна з найбільш одіозних постатей в цій команді, от саме його більшістю голосів підтримали для ведення цього засідання. Це означає серйозну політичну підтримку. Питання, а чи точно Стефанчука вони призначать на посаду голови Верховної Ради? А може буде хтось інший? Пам'ятаєте, як колеги добре пам'ятають, як в часи щорічних смертей генеральних секретарів Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу керівник поховальної комісії і ставав на посаду генерального секретаря? От Гетьманцев очолить поховальну комісію щодо Разумкова. Звісно, що символічно, дай Бог здоров'я Дмитру Олександровичу. А тоді подивимося, кого вони будуть рекомендувати на цю посаду. От я вже сказав, що закон 56.2.0 – це теж один з чинників, який максимально підриває авторитет чинної влади. На цьому тлі скандал з Укрексімбанком, суть якого полягає в тому, як і суть скандалу з офшорами полягає в тому, чи були ці гроші виведені з Приватбанку, з коштів платників податків, які потім були компенсовані державою. Суть скандалу з Укрексімбанком, як з'ясувалося, не лише в брутальній злочинній поведінці керівництва вищезгаданого банку, а в тому, що цей банк підозрюється в кредитуванні підприємств, які розташовані на окупованій території Донецької області. Тобто це може вести до висновку про пряме фінансування тероризму. Знаєте, з якими результатами Укрексімбанк закінчив минулий фінансовий рік? Нагадаю, цей пан Євгеній Мацгар, здається, його прізвище, він фактично весь минулий рік очолював Укрексімбанк з березня місяця. Так от, Укрексімбанк минулий рік закінчив з таким фінансовим результатом. 5 мільярдів 600 мільйонів гривень чистих збитків. Ну, при цьому ми кредитуємо, ми, тому що це державний Укрбанк, тому я сміливо кажу ми, ми кредитуємо от ці от терористичні організації. Але це ще має бути підтверджено, перше, наглядовою радою, по-друге, іншими формами банківського контролю, яке існує, ну і по-третє, звичайно, тут є питання і до роботи наших правоохоронних органів. Тепер перейдемо нарешті до політичних, що називається, розкладів. Я вже сказав, що дуже стрімко на наших очах втрачає капіталізацію команда президента партія «Слуга народу». Це відчувають різні непарламентські політичні суб'єкти, і ми бачимо, як уже виникає проєкт на посаду президента Володимира Кличка, там уже Володимира Кличка, нагадаю, там уже штаб сформується, до речі, за участю досить відомих людей в Україні, навіть колишніх силовиків. І я при цьому не маю на увазі пана Авакова. Але інший міністр закордонних справ, там, даруйте, внутрішніх справ, там активно працює. Тепер там ясно, що партія «Удар» буде йти, у Віталія Кличка буде йти на парламентських виборах окремою колоною, у них просто немає іншого виходу. Згадувалося тут уже, що Олексій Гончаренко з «Європейської солідарності» активно розгортає свій політичний проєкт. Нікуди не пішли пан Гройсман, пан Аваков, пан Яценюк. І можна так називати доволі багато нових і наднових політичних суб'єктів. Я чекаю, а хто ж перший в цих умовах, за прикладом Мустафи Найєма і Сергія Лещенка, закличе
попити на Європейську площу чаю без політиків, так би мовити. Пам'ятаєте, з чого починався Майдан Гідності? Отже, маємо ось такі от розклади. Це на тлі явного бажання загнуздати засоби масової інформації, загнуздати інформаційний простір, що буде виходити дедалі менше, хоча б тому, що нам потрібна західна допомога, а західна допомога прямо залежатиме від свободи слова. Отже, пане Вадиме, тут у нашої влади свобода маневрів дуже обмежена. Що стосується парламентських політичних сил, то стратегічну висоту зайняла Юлія Тимошенко, тому що от її послідовна робота по соціальній політиці, по цінах, по індексаціях, по тарифах, по трудових відносинах, це те, що являє собою зараз сіль української політики. Тому що від цього, ми вже згадували купівельну спроможність з вами, а Тимошенко бореться за купівельну спроможність просто з метою стабілізувати економіку. Так от, від цього залежить, від соціального набору заходів, які слід вжити швидко в Україні, залежить і безпека, оборона, і зовнішня політика, і соціокультурна, і інформаційна, тобто, щоб і макроекономічна, яку б сферу ми не взяли, але центром тяжіння, то головною гравітаційною силою, яка утримує політику в цілому в якомусь комплексі, є саме соціально-економічна сфера, і це не лише для України, це для дуже і дуже багатьох держав світу, навіть надрозвинених. Тому ось в цьому розумінні перед Тимошенко стоїть дуже непросте завдання в умовах фактично інформаційного вакууму донести ті пропозиції, які вона робить, передусім на сфері енергоринку, в сфері підтримки малого і середнього бізнесу в умовах ковіду, в сферах, які стосуються збереження мережі шкіл, дитячих садків, а не в останню чергу, як це з'ясувалося, станом на цей час, це опалення. Елементарно, ми можемо закривати ці соціальні заклади, тому що ціна для них, на відміну від домогосподарств, буде абсолютно непідйомною ні для місцевих бюджетів, ні для, власне кажучи, обмежених бюджетів цих шкіл чи людей, які користуються послугами цих закладів. Тобто тут завданням завдань є це донести до широких суспільних верст. Як на мене, чи наскільки є безвихідною ситуація зараз, хоча вона виглядає справді доволі загрозливою і на межі безвиході, все ж таки, є ще в Україні те, що називається здоровими суспільними силами. І от зараз конче необхідне, можливо, в форматі круглого столу, можливо, в якомусь іншому дієвому, активному форматі, це зібрати людей, які, можуть впливати на місцях і в центрі, лідерів думки, і випрацювати буквально покроковий план, дорожну карту виходу з цієї кризи. Тому що я багато спілкуюся з слугами народу, дуже цікаво спостерігати їхню психологічну, щоб сказати, психічну еволюцію, як вони з експертів, політологів, там, людей різних способів життя і занять, там, активістів, раптом на очах бронзовіють. Я їм казав, що народ, от ви збираєтесь в Трускавці, ну зробіть простий крок. Запросіть до діалогу парламентські сили. Не тільки самі закрити це між собойчик з цією галовечерею в коктейльних сукнях і в смокінгах, а зробіть нормальну розмову з вашими політичними опонентами. Ні, ми самі по собі, ми більшість, ну Потураєв з трибуни парламенту це чітко озвучив, допоки ми більшість, ми будемо робити те, що ми захочемо. Ну, така от повна сваволя дуже погано може закінчитись. На сам кінець, зауважу, от дуже необхідні зараз активні політичні дії опозиції по дорожній карті виходу з кризи. Бо ми бачимо, не продемонструють нам таких намірів, вони просто хочуть перечекати. Слуги народу, от завтра вони знімуть Разумкова, потім не створюють якихось купа відволікаючих інформаційних приводів. Але від порожнього холодильника і холодної квартири ніякі відосики не відволічуть. Дякую.
Костянтине, дуже такий неполіткоректний сексистський образ такий виник після вашої оцінки Трускавця. От. Корабельні сосни у коктейльних сукнях. Це вже поетично навіть. Давайте я цю епіграму повністю прочитаю, може буде ще цікаво. Це я справді це продемонстрував. Корабельні сосни у коктейльних сукнях. Кілька товстунів у смокінгах чужих. Наші слуги в трускавецьких буднях поділили владу тільки для своїх. Тільки поділили владу для своїх.